Вчера и Нешка до общины Шиц стигла значна хуманитарна помощ за зиноземства и общинах за Звойводини, а наявена и нашчива Нешка пополадню ямени городоначальника Нового Саду пана Милоша Вучевича. Зо з Болгарске до ямени стигло 25 тони поживи за остаток и живину, а помощ жителям стигла и от Сербской православной церкви зо з Австрії. Ти ж так члени культурно-умітницького дружства Шове зо зравного села, зо з общини Вербас, послали 5000 консерви паштети, а Нешка помоць сігла і зо з общини Сримська Мітровіця. Як на схацьки общинського кризного штабу поведзене, у ямені закончені дезінфекція обістцях, почала дератизація валала, електричаре оправили і пущели до функції уличне ошвіцення, а оспособена і телефонська в'яза. У вечерших годинах, конечно, наявене уж веце раз отказоване і авіонське пірскання ямені Вишничева, Моровичу і Шиду от Суньогох.